Евказолін – створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін. Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. В студії працює Богдана Мосова. І зараз поговоримо про те, що відбувається у Молдові. Звідти останнім часом надходить дуже багато цікавих новин. Зокрема, українська розвідка здобула план Кремля щодо захоплення влади в Молдові. Ця інформація негайно була передана президенту Молдови Маї Санду. Про це заявив президент Зеленський, виступаючи на засіданні Європейської ради у Брюсселі. За його словами, здобуті українською розвідкою документи показували, хто, коли і яким способом повинен був розхитати ситуацію в Молдові і змінити владу в країні. Після цього прем'єр-міністерка Молдови Наталія Гаврилиця заявила, що йде з посади. Згідно з Конституцією країни, це означає відставку всього уряду. Відставку прем'єрки вже прийняла президентка Санду. Санду сказала, що згідно з законними процедурами вона проведе консультації з парламентськими фракціями і призначить кандидата та на посаду прем'єра Республіки Молдова. Сергій Герасимчук, заступник виконавчого директора аналітичного центру «Українська призма», зараз на зв'язку зі студією Радіо НВ. З ним ми обговоримо ситуацію в сусідній країні. Пан Сергію, вітаємо вас. Так, вітаю вас. Власне, от відставка уряду Молдові, наскільки це є наслідком того, що повідомила Майі Санду наша розвідка? Ну, звісно, якби я знав, що повідомила наша розвідка, то, можливо, я би більш впевнено ділився з вами своїми знаннями. Наразі я можу ділитися лише якимись гіпотезами та припущеннями. Однак, давайте подивимось на ситуацію разом і спробуємо оцінити, які ж саме ризики могли виникати в Республіці Молдова і як з них могла скористатися Росія. Передусім, можна звернути увагу на те, що протягом останніх 2 років регулярні протести організовувались популістами з партії ШОР. Ілан ШОР, лідер цієї політичної сили, обвинувачений у Молдові у крадіжці століття, так званій, коли з банківської системи Молдови було виведено понад 1 мільярд євро. Сам він переховується начебто в Ізраїлі, однак його політична фракція присутня в парламенті. І вони регулярно організовують мітинги, протести, в тому числі проти уряду Наталії Гаврилиці. Тематика цих мітингів здебільшого соціально-економічна. Йдеться про те, що держава не захищає вразливі верстви населення, держава підвищує ціни на комуналку, держава підвищує ціни на газ і електроенергію. І, мовляв, у всьому цьому винен некомпетентний уряд Наталії Гаврилиці. Якоюсь мірою ці протести тепер можна буде стримувати не тільки якимись заходами поліцейського характеру, тому що це теж робилося, коли мітинги переставали бути мирними. Якоюсь мірою це дасть можливість випустити пари, сказати, що ось некомпетентний уряд Гаврилиці все ж таки пішов у відставку, і тепер ми маємо новий початок, нову спробу регулювати ситуацію. Цікавим є той, хто висувається, номінується на посаду Гаврилиці замість неї. Це Дарін Річан, в минулому міністр внутрішніх справ Республіки Молдова, так званий силовик. Тобто замість уряду Гаврилиці ми маємо уряд Річана. Він уже номінований, правляча партія вже сказала, що підтримує цю кандидатуру. Тож тепер можна буде змістити увагу, змістити акценти на безпекову ситуацію в країні. Він, власне, має для того всі компетенції і, очевидь, підтримку президентки. Другий фактор, який міг впливати на розхитування ситуації в Республіці Молдова, це ситуація в Гагаузії, в Гагаузгір'ї. Там цього року мають обирати нового башкана. Ірина Влах, яка була башканом, очільниця автономії протягом 2 строків уже не може претендувати на цю посаду. Однак, хто би не претендував на цю посаду у Гагаузії, це, очевидь, буде проросійська фігура, тому що настрої в Гагаузії дуже проросійські. І я би навіть ризикнув сказати сепаратистські. Можливо, в планах Росії було розхитувати ситуацію саме через Гагаузію, і на користь цієї гіпотези є кілька моментів. Ну, по-перше, сама Ірина Влах фактично не припиняє постійного турне всіма регіонами Республіки Молдова. І це турне начебто для поширення гагаузької культури у Молдові. Проте, якщо подивитися глибше, вона агітує за себе, а отже претендує на національний рівень політики, хоче вийти за межі Гагаузії.
І ось вона могла би бути одним з кандидатів на розхитування ситуації в самій Республіці Молдова. Другий цікавий момент, на який мало звернути увагу у наших ЗМІ, вчора, позавчора співпало в часі інформації не лише про обмін розвідінформації між українськими і молдовськими спецслужбами, не лише інформація про те, що уряд Гаврилюці подав відставку, а інформація про те, що група депутатів Гагаузів, Гагаузької автономії, зустрілася з послом Російської Федерації Молдови Васнецовим. Значить, для обговорення політичної ситуації, але не можемо виключати, що для отримання нових інструкцій у контексті ситуації, що динамічно змінюється. Ну і третя постійна міна уповільненої дії, бомба уповільненої дії, це, звичайно, Придністров'я, Придністровський регіон. На тлі того, що у Республіці Молдова ухвалили нове законодавство, зміни до кримінального кодексу стосовно сепаратизму, на тлі того, що у Придністров'ї категорично обурилися цими нововведеннями, не виключена можливість ескалації або імітації ескалації у відносинах між правобережжям і лівобережжям Молдови, і це, можливо, теж могло б бути використано для розхитування позиції Майі Санду у самій Республіці Молдова. Отже, такі у мене три гіпотези, і я не виключаю, що вони можуть бути навіть переплітатися, тому що Росія може діяти за кількома напрямами одночасно. Пане Сергію, от загалом, якщо брати всю цю ситуацію, те, що ми зараз бачимо, наскільки у Молдови є способи, засоби, сили, можливість зараз протидіяти цій російській гібридній загрозі і російським таким політично-диверсійним діям? Ми не так давно завершили проєкт, у якому аналізували, власне, спроможність Молдови протидіяти гібридним загрозам і можливості Російської Федерації щодо впливу на Республіку Молдова. Ми називали цей проєкт «Російський октопус у Чорноморському регіоні». Так ось, за результатами нашого дослідження, я можу з певністю сказати, що у плані так званої hard security Молдова дуже вразлива, тому що у Молдови фактично немає повноцінної армії, немає повноцінних засобів протиповітряної оборони. Навіть російські угрупування разом з так званою Придністровською армією на лівому березі є потужнішими, ніж офіційна армія Республіки Молдова. Тобто, якби виник прямий конфлікт між ними, то принаймні кількісно Придністровська і російська сторона переважали б. Що стосується інших сфер м'якої безпеки, то тут Молдова останнім часом дуже активно вживає заходів для того, щоб покращити ситуацію. Вони посилюють свою кібербезпеку і роблять це у співпраці з Європейським Союзом. Вони суттєво обмежили вплив російської пропаганди. Буквально восени було заборонено ще 6 телеканалів на додачу до «Спутника». Вони намагаються налагоджувати співпрацю з правоохоронними органами, в тому числі з правоохоронними органами жандармерії Румунії, на випадок, якщо виникнуть нештатні ситуації, аби забезпечити можливість долучення якихось партнерів для врегулювання ситуації на території Республіки Молдова. Це те, що лежить на поверхні, тому прогрес певний є. Однак Молдова, як на мене, доволі пізно просто взялася за цю сферу, тому що тривалий час, за Додона, очевидно, взагалі не йшлося ні про яку російську загрозу, тому що Додон говорив про те, що Росія ліпший друг, і з нею, звісно, ніхто не боровся. Я маю на увазі Додон, попередній президент, попередник Майі Санду. Коли до влади прийшла Санду, ситуація дещо змінилася, але знову ж таки лише дещо, тому що насправді Санду намагалася не акцентувати увагу на протиріччях з Росією. Вона намагалася втримувати баланс і між Росією, і між Європейським Союзом. Вона намагалася говорити про те, що її президентство – це взагалі не про геополітику, це суто про економіку, про соціальну ситуацію, що вона хоче поліпшити це, а не втригати в протистояння Заходу і Росії. Просто російська навала 24 лютого минулого року стала тим тригером, коли Молдова опинилася в ситуації, що вона просто має зробити свій вибір. Молдова стягнула ситуацію, але в якийсь момент стало зрозуміло, що ви маєте обрати чорне або біле, сірого тут не дано. І тоді Молдова пристала на бік України і разом з Європейським Союзом підтримує Україну. І, власне, тільки тоді почалося ось робитись, тільки тоді почалися домовленості з союзниками про постачання додаткової амуніції, про посилення протиповітряної оборони Республіки Молдова.
Тому певні ресурси з'являються, але вони з'являються лише на цьому етапі, лише от наприкінці минулого, на початку цього року. І, звісно, в умовах російського домінування на економічному, політичному, інформаційному просторі Молдови протягом тривалого часу зусиль треба докладати не просто зусиль, а надзусиль, аби втримати ситуацію. Молдові просто єдине, що пощастило в цьому плані, це те, що за відсутності прямих кордонів з Російською Федерацією, за наявності з одного боку України, яка активно протистоїть Російській Федерації, а з іншого боку Румунії, яка є членом ЄС та НАТО, це дає певну фору власне Республіці Молдова. Проте, вочевидь, докладати зусиль так чи інакше доведеться. І в цьому є ще один ризик. І цей ризик полягає в тому, що не всі у Молдові готові вкладати ресурси у безпеку. І на тлі того, що Молдова з складнощами виходить з посткоронавірусної економічної кризи, на тлі того, що підвищились ціни на електроенергію, на газ, бо це все залежить від постачань з Росії, від «Газпрому» або від молдовської ГРЕС, яка теж належить Російській Федерації, чимало людей можуть закидати Маї Санду, новому очільнику уряду, що замість того, щоб виділити кошти для найбідніших, замість того, щоб зробити газ дешевим, ви вкладаєте гроші в безпеку. Ну, це така дилема. Я гадаю, що і в Україні вона неодноразово поставала, поки ми не зіштовхнулися з тим, що інвестиції в безпеку – це про саме життя. Тоді як інвестиції в соціалку – це про якість життя. Тобто, якщо не інвестувати в безпеку, то може виявитись так, що не буде що покращувати. Тож я думаю, що кампанія з цього приводу в Молдові має проходити, і що, як не український приклад, є найважливішим доказом того, що якщо ви не вкладаєте кошти, не інвестуєте у безпеку, то ви опинитесь в ситуації, коли ви платитимете за це життями. Ми бачимо в контексті, в тому числі цього, що в Молдові ухвалюють законопроект про сепаратизм, і це все відбувається після того, після такого життя десятки років із Придністров'ям під боком, певною економічною співпрацею. Що це буде за закон, як він буде працювати, чи розуміємо ми, чи буде він працювати? Ну, насправді, я зараз не можу переконливо сказати, чи буде працювати закон, чи не буде. Він дійсно містить в собі важливі нововведення. Він кінець кінцем дає поняття антиконституційних органів, тобто демонструє, що Молдова все ж таки не розглядає Придністров'я повноцінною стороною конфлікту, а радше сепаратистами. І, власне, це вже викликало хвилю обурення придністровської сторони, тому що їм пощастило. І свого часу Молдова визнала їх за повноцінну сторону конфлікту. І у переговорному форматі 5+2, до якого входять Молдова, ОБСЄ, Придністров'я, Росія, Україна, а також ЄС та США в якості спостерігачів, Придністров'я є стороною. От. Вони обурюються тим, що тепер на них поширюється визначення антиконституційних органів. От. Вони, вочевидь, обурюються тим, що тепер вони гіпотетично можуть стати об'єктом кримінального переслідування, тому що законом вносяться поправки до Кримінального кодексу Республіки Молдова. Проте, мені здається, що метою ухвалення закону було не лише і не стільки визначення придністровців сепаратистами. Мені здається, що це був також запобіжний захід, передусім, стосовно гагаузів. Тому що, якщо порівняти настрої у Придністрові і у Гагаузії, то у мене виникає враження, і ґрунтується воно на кількох закритих опитуваннях, які мені потрапляли на очі, що настрої у Гагаузії є значно більш вибухонебезпечним. Якщо у Придністрові всі більш-менш задоволені статус-кво і задоволені тим, що ось є воно, оця сіра зона, яка ніким не визнана, яка, в принципі, є сірою економічною зоною також. Однак, в цілому, ніхто не хоче якихось радикальних змін. То у Гагаузії цих змін хочуть. Вони явно в більшості своїй демонструють невдоволення статусом автономії, вони демонструють невдоволення тим, як сприймають Башкана,
очільника автономії, який де юре мав би бути членом молдовського уряду, де-факто дуже часто таким не є. І мені здається, що закон про сепаратизм, ось ці зміни до кримінального кодексу, це передусім спроба нагадати ГАУЗам, що вони нестимуть відповідальність, якщо підуть шляхом сепаратизму. Нагадати їм про це і застосовувати вимоги закону для того, щоб притягати їх до відповідальності в разі, якщо вони цей закон будуть порушувати. Ми бачимо, що над Молдовою туди-сюди літають російські ракети, коли Росія обстрілює українські регіони, вона ці ракети направляє повз повітряний простір Молдови, чи ми бачили, і на Румунію залетіло нещодавно. Чи Молдова якось на це реагує, чи може реагувати на це? Питання хороше. Молдова реагує так, як може реагувати. Насправді, на даному етапі це реагування обмежується викликами російського посла до Міністерства закордонних справ Республіки Молдова, висловлення протестів. З приводу того, що відбувається, ППО Молдови зараз просто неспроможне, навіть якби вони хотіли збити цю ракету, навіть якби у них вистачило політичної волі збити цю ракету, у них просто немає для цього технічних ресурсів і спроможностей. Але якщо повертатися до вже згаданого вами закону про сепаратизм, то теоретично на підставі цього закону можна буде заочно притягати до відповідальності тих, хто віддає накази про порушення повітряного простору Республіки Молдова. Проте це наразі дуже гіпотетично, тобто це скоріше за діл на майбутнє, для того, щоб у випадку трибуналу проти Росії і Молдова могла сказати своє слово. Але на рівні військово-технічному наразі Молдові відповісти нічим, хоча Молдова веде переговори з союзниками з держав ЄС, з держав НАТО про те, щоб посилювати її протиповітряну оборону. І це є одним з пріоритетом. Було одним з пріоритетом уряду на цей рік. Я гадаю, що навіть зміна уряду не змінить цього пріоритету, тому що, зрештою, уряд буде обиратися від тієї ж політичної сили, а отже, певна сталість у пріоритетах зберігатиметься. Пане Сергію, дякуємо вам. Сергій Герасимчук, заступник виконавчого директора аналітичного центру «Українська призма», був на зв'язку зі студією Радіо НВ. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.